Доброго ранку. Новини на UA Донбас розпочинають інформаційний день. З вами у студії Юлія Синельченко. Нагадаю, з 8 січня випуски новин виходять за новим часом. Дивіться нас о 7:30, 8:00, 8:30, 13:30, 17:00 та 19:00 годині. Підсумковий випуск новин о 20:30. Щодо ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. Минулої доби ворог двічі порушував режим припинення вогню. Опорні пункти наших військ були обстріляні з гранатометів різних систем, великаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу селища Новомихайлівка на Донецькому напрямку та поблизу населеного пункту Лебединське на Маріупольському напрямку. Внаслідок обстрілів жоден військовослужбовець об'єднаних сил не постраждав. Учасники АТО проходять реабілітацію в Національному військово-медичному клінічному центрі. Як мистецтво допомагає військовослужбовцям повернутися до звичайного життя, з'ясовували наші колеги. Це Микола Щербан із 10-ї гірсько-штурмової бригади. Внаслідок контузії має вади слуху. Зараз проходить реабілітацію в Національному військовому медичному клінічному центрі. Це заохочення є. Споминаю дитинство, в дитинстві любив малювати і так далі. Через арт-терапію під наглядом психологів ми допомагаємо їм повернутися. Тому що психологи можуть якраз бачити, як людина у творчості, вона, скажімо так, вириває з себе зсередині якісь, можливо, навіть спогади, якісь страхи. Якесь сумління, можливо, що їх там мучило, вони якраз в творчості це все викладаються, так? І в тому числі і мрії вони їх бачать, і те, що світле в них є, і якусь радість, вони можуть це все виразити. Розмалюють вони філіжанки, ви бачите, ми таку нову лінію трошки відкрили, вони зараз футболки собі розмальовують, і, звичайно, картини. Картини вони там розмальовують двох видів, скажімо так, вони малюють і якісь там пейзажі по своєму бажанню. І є в нас цікавий митець, вона малює ангелів. Оці ангели вона малює кожен раз, коли ми їдемо на передову, ми веземо цих ангелів. Арт-терапія – це додатковий метод психологічної роботи, який можна використовувати в діагностиці. Психолог Олександр Клен каже, за допомогою малюнка можна визначити психологічний стан пацієнта. Якщо там використовую, наприклад, дуже багато контрасту, там червоних кольорів, чорних, там в поєднанні ці кольори, то це може свідчити про те, що людина зараз в бунті знаходиться, що вона жадає перемін яких, що в неї так вона в запалі знаходиться і трохи в стресі. Звісно, якщо людина використовує максимально такі нейтральні відтінки і або сірий колір, то це можна казати, що у людини апатія, якщо вона зображує там мало інформації передає малюнком, то це можна сказати, що у людини апатія. Тобто, звісно, це як спосіб діагностики, як додатковий спосіб діагностики можна використовувати. Спочатку бойових дій на Сході центр відвідало 38 тисяч військовослужбовців. Більшість із них з 2015 року проходили арт-терапію. У Києві представили старовинні карти України. Найстарша датована 16 століттям. Збирав мапи Олександр Білецький, керівник музею української марки. В експозиції є карта, що складається з 8 частин. Це одна з перших виданих у Європі. Її створив французький військовий інженер та картограф Гійом де Паплан. Вона дуже цікава для нас, тому що в ній можна знайти там унікальні села. І взагалі населені пункти, і подивитись взагалі, як виглядала Україна, як географія тогочасно виглядала. Дуже чітко написано, де Русь знаходиться, це сучасна Галичина, де Велике князівство Московське знаходиться, де там Литва знаходиться, де Сіверське князівство, де Поділля, де якісь інші території. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується сніг. Температура повітря в день складатиме мінус 5 градусів. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та натхнення. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зустрінемося у наступному випуску о 8:00.